обтруситься, бо відео знімати, щоб чистеньким бути. Друзі, всім добрий день. Значить, у нас произошло ЧП. ЧП на нашому господарстві, на нашій фермі. Собак, ідіть, гуляйте. Дай. Що в нас случилось? Зараз я все подробно розкажу і все подробно покажу. Зараз якраз ми управляємося. Всім роздали їсти і води набрали, як ви бачите. Якщо я шлангу зматую, то значить води вже набрали. 300 літрів. І також розкажу, відповідь на вопрос, коли ви думаєте качати. Значить, в цьому сараї, їх у мене тут 22 штуки було до цього дня, 22. А зараз залишився 21. Що произошло? Одне порося, кабанчик, розчахнув ноги, задні ноги розчахнув і не мог встати на задні ноги. Повзав на передніх лапах. І вони на нього постійно пригали, дзюбали його, тобто. Ілі ночі лягли на нього всі, ну не знаю якось, ілі навалились всі, що в нього ще, помимо того, що розчахнулись ноги, ще вискочив геморой оцього одного. Потім вони почали дзюбати цей геморой. Це все в один день произошло. І, коротше, я подивився, що діло не годиться, і убрав його. Перевів його ось в цей сарай, переніс, вірніше. Посадили в клітку і я бачу, діла немає, воно все хуже, хуже, хуже. Я його посадив на отрубя, думаю, вискочив геморой, хай на отрубях щось таке просте поїсть, а ніфіга. Я дивлюся, все йому хуже і хуже, і, коротше, прийшлося його дорізати. От таке произошло. Тобто він один почав одних всіх виділятися, упав на ноги, і вони на нього постійно всі пригали. Вони ж взагалі такі пригучаються, я не знаю, вони постійно пригають, постійно лізуть, постійно, ну такі, дуже енергічні. І також такий вопрос, що ти думаєш по викачці ями? Ось оцим, ну, виходить, оцим в кінці місяця. А що ти кричиш? Що ти кричиш? Он же свободна, іди туди. Вона стане і кричить. В кінці місяця першим буде 4 місяці, а там 5-го або 7-го, 8-го буде другим 4 місяці. Ну, тут не різниця. Нездорова. Ну, вони, в принципі, всі одинакові. Ось отакі поросятка в 4 місяці. Ой, бачите, ну що воно таке отут? Є хороші свинки, а є такі бешені. А ось хороша, ось підійшла. А, це ця, так? Чи ні? Оця хороша. Також коли качати каналізацію? По каналізації, кстати, по цьому сараю, у нас зараз морозів нема, пройшли, а так були морози. Я, як були морози, закрив, вікно забив і ще внутрішню половину, знутрі я теж поставив вікно, воно витягується. І як ви бачите, ніде немає ні конденсата, ніде нічого немає. Я навіть удивився, я думав, що приток здоровий воздуха, і якби конденсата із-за цього нема. А ні, все закрито наглухо, тільки прийомна оця. Ось оця прийомна. Прийомний вход, маленький діаметр 110. І хватає їм. Витяжка відкрита на всю, потолок сухий. Бачите, тільки де витяжка, ну воно теж сухе, просто що. Так, а ну давай, не лізем. Все сухе, конденсата нема. На стінах суха пиль.
І їх тут 21 штука. І що я ще замітив, що у мене ж тут 22 штуки було, а 8 штук в тому сараї. І ті 8 штук, не знаю чого, може мені кажеться, ну таке, як чуть-чуть хуже ростуть, чим в цьому сараї. Може мені кажеться, ну по внешньому виду я дивлюся, що тут вони краще ростуть. Я думаю, тому що тут тепліє, тут постійно тепло у них. І тут, типу, як вольний вигул у них, їда в відкритому доступі, ну хоча і там їда в відкритому доступі. Ну там холодніше в здоровому сараї, були морози, там 10 градусів уверху, значить унизу там холодніше, думаю, градусів 5. Може, із-за цього там чуть-чуть хуже йдуть, чим оці ось 22 штуки йшли. Ну ось, дивіться, скоро 4 місяці. От. Ось ти ж уже вредне таке. А що ти таке вредне, а? Я казав, що ці ростуть дуже хорошо. От ефок ростуть прекрасно. Бо самі ефки, я пам'ятаю. Диви, хочу кричати, так? Да? Хто? Диви. І свинка, це, мабуть, барашкина. Диви. Що таке? Я по ефкам пам'ятаю, як ефки росли, і дивлюся по цим, ці ростуть так же само. Оця, так, да, ось. Як тебе назвати? Марфуша? Марфа, Марфа. Та може не Марфа, щось в голову прийде, потім назовемо. Я просто не пам'ятаю, де вона. Може вона є, бо тут всі такі длинні, бачу, високі. Ось, дивіться, мале порося, а длина вже його більше метра. Ось, стали, це я їм насипав, стали їдять, хоча корм у них був. Ну, свіженьке все одно вони накидаються, свіженьке їдять. Так, да, ось видно, де чуть-чуть менше, де різниця в них. Днів 9, да, в них різниця? Я вже не пам'ятаю, скільки в них різниця. Чуть-чуть менше є, оце, мабуть, вони, що різниця. Так само. Поїлки підняв повністю, вони вже достають. Воду набираю і насипаю, більше нічого не роблю. Також по викачці ями, що я вирішив? Зараз я візьму арматуринку. Мені пишуть, поки були морози, що ти не качаєш, треба було вже качати. Як я подумав, і напишіть, правильно я подумав чи ні. Я подумав, що не буду спішити качати, бо в мене пів ями було викачано. Думаю, хай воно добереться, і щоб одним зразу гамузом викачати зразу все. Тут, опять же, щоб викачати зразу все, пару варіантів. Ілі визвати машину така, як в мене була, і за кілька ходок викачати. Ілі визвати здорову машину, мощну. Той, що казав, хоч мені, хоч муляка, хоч що я викачаю і уїду. Там бочка, в нього більше 10 кубов. Ну там, звісно, по деньгам дороже. Ну той каже, мені не треба, не переміжуть. Густе, не густе, каже, як він називається, і лосос, що він одразу все викачав і уїхав. Можна таке. Ну, коротше, неізвісно, як і що, напишіть в коментарях, як би ви зробили. Ілі ту маленьку, ну дешевше, ілі здорову, ну за один раз. Хоча маленька теж може і не дешевше, він же несколько ходок, тобто, може воно. Ну, хто його знає, як буде. Коротше, отакі ось у мене мислі. І воно вже добирається до кінця. Це вже, як ми качали, пройшов місяць. Ще хватить ями, ну і думаю, десь днів на 10, на 15 ями хватить. І треба викачати. І якщо я вже викачаю оце зараз усе, то їм вже хватить аж до кінця від корму. Тобто я думаю, не буду спішити, підожду, хай воно добереться, а потім вже зараз поміряємо. А ну тікай. Давай, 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 давай. Там не бояться, чекай.
Так, заміряємо. А ну, тікай, з кадра. Ось низ. Верх щільових. Опа. І дивимося. І виходить, оця часть набрата, а ця часть ні. Ну це ще, я скажу, Віка, це ще на місяць оце. Це не 10 днів, це ще місяць десь, согласно? Ну воно було у нас отак, а вже пройшов місяць. Як ми перший раз викачали, було десь отак, половина. Чуть-чуть менше половини. Ну ось пройшов місяць, тільки 10 сантиметрів набралося. Хай би, може, не спішить. В следующем місяці будуть морози, щоб набралась повненька. Ну, потім, як вона набереться повненька в следующем місяці, я вже їх не відгородю перегородки. Так вони ще влізуть, якщо я поставлю перегородку, вони ще туди влізуть усі гуртом. Ну, грубо говоря, тісненько, але я їх там закрию і спокійно собі можу перемішати його і викачати, допустимо. Або там, якщо ця здорова машина, то не треба нічого, просто викачав. Воно все стечеться сюди постепенно. І... Тобто, ілі так, ілі так. Не знаю, як робити, коротше. Ілі буду зараз морози визвати, викачати, та вже забудь за цю яму, і хай аж до кінця від корма буде. Де? Хороші такі, да? Ростуть, звісно. І от один виводок, одні поросята, а ростуть по-разному. Тут ростуть трошки краще, ніж в здоровому сараї. Не знаю, чи отак, ну, там теж ж такі самі, а все одно різниця чуть-чуть. Ну, не здорова, але є. Я думаю, із-за того, що там холодно було. Тікай. Так що, друзі, по викачці отака, коротше, в мене ідея, що підождати. Ну, або зараз будуть морози, визову. Поки їх можна туди закрити, щоб вони не мішали, і потім качати. Або ж навіть вони будуть тут відкрити, пліту одвину, тут перегородю, та й, ну, можна щось придумати, як викачати. Ну, тобто два варіанти. Ну, як я буду викачувати, я обов'язково вам покажу. Я думаю, страшного тут нічого не буде, викачаємо, і викачаємо зараз. Щик, і все. І ждемо наступного разу. Пошліть в цей сарай. Тут по самой Линде тетю Линду мы покрили. Кто еще не знает, мы ее покрили. Поехали, купили дозу и покрили Линду. Она загуляла, стояла хорошо и, кстати, приняла хорошо. Я ее покрил, все отлично, все хорошо. Она еще и на другий день трошки стояла, но я уже ее не повторял. Да. Тетя Линда. І що вона? Поправляється, їсть, насипає її туди в уголочок два рази, утром і вечором. Вона покушала і все. Даю те, що всім свиноматкам, хто сидить на нормі. Що я планую? Я планую зараз, може, в суботу або в воскресенье перевезти Линду туди в здоровий сарай, поставити її вже в станок, бо там місця в клітках немає, щоб вона гуляла. Линду поставити станок, а цих поросят теж забирати відсюди, бо ми кожен день, кожнісінький день, о, воно ще гаряче, топимо буржуйку, тут постійний Ташкент. Ось наші ландраси. Це ландраси після отйома, я вже й не пам'ятаю, скільки після отйома пройшло, неділі дві, може. Може, менше. Так, всі живі, здорові, все хорошо. А це у нас от київлянки. 8 штук. Теж живі, здорові, все хорошо. Насипаю, їдять, воду п'ють. Все отлично. Тому що мені цей сарай, він теж мене напрягає, бо треба топити. Ось, допустимо, оце дров, скільки уходить, я думаю, за один день. Це дубові дрова, а це немало. Нам вдома топити хватить теж почти на цілий день, так, Вік? Ну, так підкидувати, воно цілий день
жевритиме там потихеньку і підтримуватиме температуру в отопленні. Тобто, виходить, ми топимо, як в себе вдома, в хату, так само цей сарай, однаково входить ресурс дров. І оце ж дивимося, що вони вже все нормально їдять, все нормально, попідростали, і будемо їх переводити в здоровий сарай. В здоровому сараї в нас ще є свободні три клітки, посадимо їх поки в дві клітки, потім переведемо із ЕФО когось на порост станок і розділимо потім ще їх на дві клітки, тобто по чотири штуки в клітки, щоб було. Чотири штуки по моїй клітці, в мене клітка 3 на 2, 6 квадратів, ото 4 штуки якраз нормально убирати і все хорошо. Ось, допустим, мене спрашують, а як клітка, якщо чуть-чуть менше? Ось ця клітка 1,50 на 2,80 м. Як клітка для свиноматки? Маловата вона клітка. Ось первістка свиноматка, і представте, тут ще куча 10 поросят. Клітки дуже мало. Я тут вже, як в мене були опороси, я там вирізав проход, і поросята в мене були там під лампою. А свиноматка тут їх тільки кормила, і вони бігали туди під лампу. Мені там удобно було ставити воду їм, ставити підкормку. Ну, це раніше було, як тут ще в мене поросилися. А взагалі клітка ця маловата. І то, це ж свинка, первістка. Вона ще, грубо говоря, не набрала свій об'єм. У ній скільки? Ну, кілограм, ну, 160 десь, може 170. І от бачите, вона клітка, для неї то нормально для однієї, а вже якщо поросят сюди з десяток, вже клітка буде маленька. Я вважаю, самий оптимальний розмір для свиноматок, для опоросів – це 2 на 3. Саме нормально. 2 на 3 з перегородочкою для поросят 60 сантиметрів. Отак буде нормально. Ну, а це, бачите, малкувато, вона розвертається, і так це вона маленька. А зараз вона поки до опороса ще побуде, вона поправиться, ще кіл 50 на себе накине, поки до опороса, от і буде, якщо не більше, то я 50 ще, мабуть, менше сказав, це ж 4 місяці, грубо говоря, вона накине не 50 кілограм, більше. Тобто отак. У наших ландрасів що, вуха опускається, ось оцього торчали вверх, уже опускається, в того вже опустилися, в цього ще стоять вверх. Ну таке, ну ростуть. Були поноси, проходили ми поноси і в цих поросят, і в київлянкиних. Був період при поносах. Я скажу, оце перший раз, я нічого не колов, нічого не робив, почались поноси. Думаю, не буду колоть ні амоксицилін, нічого. І ви знаєте, ну, мабуть, подростали, ну, днів 2-3, да, десь так, Вік? Да, днів 2-3, ну, мабуть, не 2, днів 3, а то навіть 4. Поносики були, і так постепенно дивлюся, в того пропав, в того. А так, ну, вроді би, зараз поносів нема, не наблюдається. Ну, я оце перший раз нічого не робив, думаю, от, як буде, так буде. І дійсно, воно пройшло само собою. По-любому у них стрес, по-любому вони перейшли в друге місто. Я їх туди-сюди перевів зразу на стартовий корм. Предстарт у мене закінчився, я перевів на старт, і вони на старті, ото як перейшли, вроді би нормально пару днів, як перейшли, а потім почався той, і так, коротше, участилося. Ну, все пройшло. Зараз дивлюся, у них кукурузні палочки випадають. Все нормально, так? Да? Ти який є тут? Ландрасик, ей, ландрасик. Ти який? А це ж кнопа. Ну, вона не кнопа, просто сама маленька була постійно на останньому соску у мамки. А так нормально йде. А, це й пісяє. Тут у мене, по-моєму, три свинки, а ті всі кабанчики. Це ландраси. Ландраси на откорм, кабанчики кастрірування, а свинки оставлю одну чи дві на свиноматку. Тому що кантур ландрас, я думаю, буде хороша свиноматка. Оставлю, попробую, бо в мене ще не було ні разу. А, диви, той заліз туди. Ой, йо-маю. Отож. Це перший раз, що так заліз, так? Да? А я й не туди.
Як можна було так залізти? Давай сюди. О, о, отак. О, ух ти ж, зараза така. Не лазь туди. Ой, я вже думав, вирізати прутик треба. Да? Ой, бач, вуха раз, вуха два. Уже лягають вуха три, лягають. А в цих ще стоять. Ну, теж полягають. Які. Ну, теж хорошо піднялися, да? Нормально, да. І оце їх уберемо, всіх, і все, я вже свободний. І вже зможу займатися строїтельством ангара. А іменно укривати кришу, а іменно доварювати ферми, зв'язки між фермами, доварювати діагональні зв'язки, то є все таке. Оце як цей сарай вже уберемо. Я вже більш свободний, тому що в здоровий сарай ми заходимо, утром убираємо, насипаємо і вечором убираємо, насипаємо. На щілях ми нічого не робимо, тільки насипаємо. Буває, насипаємо тільки раз в день. Утром насипали і шлангу включили, води набрали, і на цьому уся пісня. Тому отак. Щільові поли, коротше, є щільові. Я вже й думав, може мені тут зробити щільові, а потім думаю, ні. У мене цей сарай для отйому, мені хорошо, як поросята отак ось. У них висить красна лампа, у них я бачу, яке є спорожнення. Якщо мені треба додати у воду щось від поноса, я спокійно додавив, вони її п'ють. А там я вже не додавлю на всіх для поросят. І мені тут якби удобно. Все одно тут тепліє, затопив буржуєчку, хорошо і все. Ну якби не треба тут. Отак, якщо для отйому забрав поросят, побули тут пару неділь. Пройшли яму оцю переходну, поноси і переходний корм. Вон ці кукурудзні палочки випадають. О, диви, які хороші бурбецики. Нормально. Так і заліз. Це ж хорошо, що а так буває, що залізе, і вже я бачу в інтернеті, треба вирізати прутик, щоб його витягнути. А, в мене було таке? Тут? Я вже й не пам'ятаю. А, я вирізав, так? Да? Ну, от бачите, в мене було, я вже й не пам'ятаю, воно вже пішов п'ятий год, як я займаюся свиноводством. Ну, тільки начало п'ятого, правда, года, ну, вже п'ятий год пішов. Я вже, бачите, й не пам'ятаю, що я й вирізав колись. А Віка повна, так, да, Лінда? Лінда взагалі не повна, оце ж Лінда. Будеш молодою свиномамою. Так, да, Ліндулька? Лінду я покрив дюрком. Думаю, хай хороші поросята будуть. Кантур. Кантур з більшим процентом дюрка. Петрена мало, а в основному буде дюрок. Коротше, отак, друзі. Отакі в нас новості. Розказав, яке ЧП в нас произошло з свинкою чи кабанчиком. Ну, всякого буває. От, вийшло. Так що воно тут сиділо, я його сюди пересадив. Насипав йому, насипав і в кормушку, насипав сюди на пол, ну таке, ну діла нема, я бачу, що діла нема, ну сам собі ото тільки голову морочиш. Ми нічого йому не кололи, ніякі уколи, бо я зразу подумав, що возможно прийдеться його убирати на м'ясо. І ми просто зарізали його нормально, все обпалив, все розділили і все, вон багато молоденького м'яса. Трошки сальця є. Ми вже навіть шашлик жарили. Віка ребра замочила, буде робити в духовці. Ну, то і все так, і все. Зачем ото морочить голову, з ним панькається. Воно, ой, таке, картина не з лучших. Картина неприятна, як це все бачиш. А так убрали і немає, все. І забув, як наче й не було. Це би було там одне-два поросятка, ой, да, ой, якесь поросятка. А так, як їх багато особо вже. Не заморачуюся. Так? Да? От як Лінда туди піде, це мені відро вдівати на голову і туди її переводить, так? Да? Ну, може вона спокійно, може вона так само й піде. Ну, вона ж опять як зайде в той сарай, а там другий запах і багато свиней, може вона злякається. Лінда злякається чи ні? Лінда? Така спокійна, так? Да? Так що, друзі, а то такі діла. Всім спасибо за внимання. І всім до скорих встреч!